Добрий раночок. Зараз 5:30. Я в селі Кірі, поблизу Закопаного. Я збираюся в похід. Сподіваюся, наступні 2 дні я проведу в горах. Я залишив свою машину на парковці. Зараз -4. І я починаю підніматися в гори. Татранський національний парк. Неочікувано складно. Але вже трохи видніється день прекрасний цей. Підйом зі сторони села Кіри на хребет виявився достатньо складним. Тут набор висоти був 1100 метрів. І до моєї першої гори на хребті, яка була гора Темняк, 2096 метрів, і я йшов майже 6 годин. Дуже важко йти вгору. Дуже важко йти. Але я йду. Сьогодні сонце. Сьогодні немає хмар. Все видно. Але я все ще ніяк не можу піднятися на хребет. І мене це трохи турбує, тому що я планував бути там набагато раніше, ніж я зараз. Нарешті з'явилася гора. Уже її видно, на яку я йду. Це перша гора хребта, на яку я хочу залізти. Он там далі, то друга гора хребта, на яку я теж хочу залізти. Вже коли видно ці вершини, до яких йдеш, стає легше. Легше йти. Щось мені здається, що я перед тим, як сюди піднятися, маю поїсти. У мене залишилося ще мені 2 роли, які робила Юля, моя дружина. Я думаю, що це просто буде зараз неймовірно. Крижані помідори. Крижана шинка і намазка, крем-сир. Трошечки м'якенький. Дуже неприємно, коли супер холодний помідор лопається. Холодно в роті. Я поки з'їв ці 2 роли, я дуже замерз. Дуже замерз. Треба йти. Почалося вже слизько, тому треба мені вдягати свої рачки. Не хочеться мені впасти, не хочеться мені пошкодити собі ноги. Є ось такі штуки. Це не кішки. Як на мене, кішки тут немає сенсу вдягати, тут не так багато снігу. А от такі от напівкішки, скажімо так. Сонце вийшло.
Я скажу, що я дуже вдало взяв ці штуки. Тому що це все, по чому я йду, це лід. Я в них йду, ну, моє щеплення прям бездоганне, взагалі нога не їде. Бачите, лід на камені. А я можу в нього вцепитися. Якби не ці рачки, я би, напевно, набагато довше йшов би. Набагато більше сил би витратив. Тим не менш, я ще не піднявся нагору на свою першу. Дуже важкий підйом. Я піднімаюсь. Прилетів вертоліт на гору. Певно, комусь недобре. Просто крига. Фух. Гора Цемняк, 2096 метрів. Це Словакія, це Польща. Загалом перша гора більше 2000 дан. Фух. Можна і поїсти. Є кабаноси, є рісіні. Ну що, друзі, супер, я поїв, відпочив, максимально кайфанув. Тепер треба йти на наступну гору. Ця гора попереду вище десь на метрів 100. А от тепер уже тут ця дорога стала небезпечною. Ідеш, стежечка така. Але насправді це все вкрите кригою. Якщо ти падаєш туди, або просто нога в тебе підскользується, шансів зачепитись і зупинитись до того, як ти отуди вниз полетиш, майже нуль. Єдине, що якщо є льодоруб, ти вмієш ним користуватися, ви відпрацьовували цю техніку, коли ти летиш і тобі треба зачеплятися, тоді ще шанс є. Але в цілому дуже і дуже небезпечна історія. Ще дивіться, яка цікавинка. Ніби доріжка, да? Ніби стежка, йдеш, а там воно яке провальне. Я так розумію, таких багато. Ось тут. Тому що снігу дуже багато. І фактична стежка, яка тут проходить, вона набагато нижче, на декілька метрів вниз. Така краса. Але я розумію, що ну, наскільки ти взагалі дрібний в порівнянні з цим всім. Рухаємося далі.
як же важко знімати. Так прикольно воно квакає, ніби жаби. Ще одна гора. І вон далі видно, от мені отуди в ідеалі дістатися б сьогодні. Десь в тих горах я маю ночувати сьогодні. Це прекрасно, але слів мало. Слів мало, але я спробую. Це просто таке відчуття свободи. Ну, прям ні з чим неможливо порівняти. Водночас ти ніби вільний, і в той самий час ти не вільний, тому що через 4 години буде тут темрява і тут буде максимально неприспособлено для життя середовище. У мене був варіант або звертати тут, вниз, або йти далі вон туди до тих гір. Давайте я розкажу свій план, який у мене був з самого початку. Он там, он той шпиль. Це гора Швідніця, 2300 метрів. Отам під нею, трошки вниз, вон там, є схронісько. Високогірне схронісько, в якому можна переночувати. Я там забронював собі місце на сьогодні. Але проблема в тому, що туди треба, щоб там переночувати, треба дістатися до 6 вечора. Більше вони не пускають. І от я не впевнений, чи я пройду туди до 6 чи ні. Інтернету немає, щоб подивитися по картам. Карти ті ж, які офлайн, вони викачені, але вони не показують час. От. Тому в мене поки що в планах рухатися такими малими, знаєте, дистанціями і дивитися, скільки часу мене, наприклад, займе звідси добратися до цієї гори. Потім я буду думати, окей, типу, може далі піду, може далі. Але якщо я буду бачити, що я до 6 туди не встигаю, я буду десь шукати спуск, щоб десь хоча б там в деревах заночувати. Щоб не на вершині. Я скажу, кут зовсім не маленький. Я навіть в кішках цих їду. Почало видувати вже. Вітерець подув, добренький. Але дуже свіжо. Зі свіжістю тут проблем зараз нема. Зі свіжим повітрям проблем нема. Просто максимальне влучне місце для того, щоб освіжитись. Що би не було далі, встигну я до Схроніська, не встигну я, вже ніякої ролі не грає. Тому що вже сьогодні день мій вдався на всі 100% і навіть більше. Є трошки людей на цій горі. Тут маршрут проходить просто туристичний, він жовтий. Вони звідти піднялися і тут тусять. Фух. Я думаю, що вниз я зараз не піду. Буду пробувати. Був я тільки ж на горі, там де багато людей було, ви бачили. Там було дуже холодно. Було холодно і вітряно. На вулиці, мінус, я думаю, 7 точно є зараз. А на горі ще вітер був такий сильний, що видуває дуже швидко тепло з тебе. І от там стояла компанія з хлопців. І вони розпивали пиво холодне. Холодну Корону. Я б нічого такого, але я бачив по одному хлопцю, як йому було холодно. Як йому не хотілося пити те пиво. З кожним ковтком у нього тіло просто скукожувалось. Питання в мене виникло, чому він це робить? Чи розуміє він, що він не хоче?
Я точно впевнений, що він хотів би чогось тепленького. Якогось гарячого шоколаду, чаю або чогось такого зігріваючого на висоті 2000 метрів в мінус 7 із велетенським вітром. Ну, а точно не корону. І це якась така автоматична дія, яку ми робимо і не думаємо. І це все через те відбувається, що у нас зв'язок з собою не наскільки круто прилаштований, тому що якби він відчував би своє тіло завжди каже, що треба робити, завжди. Він би зрозумів би після першого ковтка, що він не хоче. Він би викинув ту пляшку і собі ходив би, грівся. Або пив би щось тепле. І таких, я от подумав, що таких прикладів в мене ж теж багатецько. В плані автоматичних дій, яких я роблю, тому що я не в моменті не задумуюсь, треба воно мені чи не треба. Загалом дуже класна ситуація. Мені дуже сподобалося, що я побачив це і що вона мене наштовхнула на таку думку. Що ви думаєте? Скажіть, будь ласка, мені теж цікаво, напишіть коментарі з приводу цього. Мені здається, що автоматичних у нас звичок, дій, які насправді ми не хочемо, дуже багато. Прям дуже-дуже багато. Треба бути більш свідомими і більше своє тіло відчувати. От як дойти до цього Скроніська вчасно, якщо кожні декілька метрів отака така гарнота. Просто неймовірна якась штука, я такого ніколи не бачив. Дивіться, вона кругла і вона навколо мене. Це сонце. Воно ж як аура, як ефірне поле якесь. Чесно, коліна вже прям хочуть сказати мені далі, йди сам. Який тут гарний виступ. Ой! Ого! Каменюка така. Окей. Перетриматися. Чікс. Ну да, я розумію, що тут треба триматися. А вниз так не дуже хочеться падати. Ой. Тут там взагалі обрив був. Я біжу як гірська лань. Так намагаюся встигнути до того Скроніська, до 6-ї. Бо щось, якщо чесно, сили мене покидають. Фух. Зараз без 23. Я ще, як ви бачите, на хребті. Фух, я би вже приліг би, якщо чесно. Присів би. Випив би, ой, як мені зараз хочеться гарячого какао на молоці. Мене води мало взагалі. Ну, це не вся, звичайно, у мене ще є одна така пляшечка, але я її, поки я не пройду половину, мінімум. І ще від того, що мені треба, я її не буду відкривати. Я її відкрию, коли я впевнюся, що я точно буду спати в Скроніську. Бо якщо ні, то тоді мені рахує ще така пляшечка. До завтра, поки я не знайду десь там джерело чи щось таке. Загалом все прикольно, я не скаржуся, просто, як завжди, важкувато
От. Розказую, чому я ношу воду в маленькій пляшечці, такий плоский. Тому що вона лежить біля моїх ніг. Я коли ходжу, виділяється тепло, вода не замерзає так сильно, як замерзає ця, що в рюкзаку. Тому такі пляшечки це прикольна штука. Вони взагалі для бігу, але в цілому для хайкінга зимового самий раз. Я ходив із системами теж, але в системах теж замерзає вода. Я не знаю, може ви знаєте, як робити, щоб вода не замерзала? Покажіть. Банан! Фух, неймовірно. Он гора. Вон там, найвища. Це ця, до якої я мав дойти завтра. Скільки кілометрів я пройшов? 15 кілометрів, а йду я 9 годин 20 хвилин. Все, треба йти. Уже вітер такий починається вечірній. І вже в мене зовсім пропало бажання спати десь не в теплі. От. Тому максимально рухаюсь вперед. Ця гора, вона висока. Теж більше 2000. І тут такий нормальний такий набор. Фух. Я вже йду з останніх сил прям. Прямо от з останніх. Просто я коли говорю, мені трошки легше. Я не знаю, як це працює, але коли я йду і мовчу, мені дуже важко. Фух. А одна остання гора на сьогодні. Вон туди. І потім спуск. Невеличкий, але спуск. Але це останній підйом на сьогодні. Я сподіваюся, ну я так наче по карті бачив. Якби ви знали, як тут класно дихається. Я вже не можу йти. 2 години, щоб перелізти цю гору. Фух, що ж вона така важка. От десь там, під хмарами, схронісько моє. Я біжу туди. Сонце зайшло і дуже швидко змінилося все. Мені треба швидше спускатися, у мене виникла ідея, я не знаю, хороша вона чи ні, це зараз перевіримо. Я так ніколи не спускався, до речі, з гори. Залишилось 30 хвилин і закривається реєстрація, ну, заселення. Я біжу просто як можу. В мене вже коліна. Все вже. Вже просто все. Я з'їхав отак от, скільки зміг. Спосіб дієвий, але в дупу холодно трохи. І я ще повербанк загубив. Потім пощастило мені, що йшла якась пані зверху і підхопила його. Бо я з'їхав порядку десь кілометр на ці штуки. Я би кілометр вже не піднявся. Невже. Схронісічко. Схронісько моє. Я встиг. Фух. Муравиця. Побудована в 1930 році. Тут якийсь замок прям всередині, там
всі лижники, там всі походяри, хайкінги, куписько снаряги, всі там їдять, п'ють, купаються. Нарешті я зніму ці штуки. Да, вони так прилично, я скажу, дають на литку. Але без них я би не дійшов би. Фух. Перший поверх. Все таке тут атмосферне. Татри. Сушарочка. Речі сушить. Я думаю, що я буду там. Це просто неймовірно. Тут ще й душ є. Я навіть не знаю, що перше робити, розумієте? Чи вдушити, чи йти їсти. Фу, в мене так все болить. Ми подивимося, які в мене шузи. О, все мокре. Фу. Я би босий походив би вже. Фу. Я постелився. Трошки перевдягнувся в лосінчики. Вдягнув мокрі боти. І йду їсти. В барі така прикольна штука. Чашечки. Я купив їжі, безалкогольне пиво, салат і польський журик. І сирубка, це капуста. Яке ж воно, у мене аж мурашки по шкірі пішли. Ой, тут яйце є. Яка воно смачна. Гриби, ковбаска. Фух, мене аж руки трусяться. Фух. Оце так походик. Це однозначно краще, ніж спати зараз десь в лісі. Ой. Справді я їм зараз і розглядаю речі. Дуже-дуже атмосферне місце. Видно, що з історією. Це з хронійському романі в 45-му році. Тут таких речей дуже багато. Це просто дуже і дуже смачно. Я наївся. Мені вже трошки легше, але ножки не ходять. Зараз я просто йду в душ, уявляєте, в теплий душ. Купаюся і лягаю спати. Ночівля 130 злотих. Поїв я на 100 злотих. Рушник 5 злотих. Я покупався, помив голову шампунем, перевдягнув чисту білизну. Поїв смачно. Взагалі я просто навіть про такий вечір навіть не міг і подумати, що він сьогодні може такий бути. Сьогодні я йшов 11 годин 43 хвилини. Пройшов я 20 кілометрів і спалив я 5335 калорій. Це, здається, мій рекорд за добу, скільки калорій спалить. Обвітрилося обличчя в мене. Кремчика б якогось. Зараз просто взагалі все так ідеально, щоб якогось кремчика. На добраніч.